Ну, тож у цю саму мить я змушена оголосити лінії для голосування закриті. Я сподіваюся, що все залежне від вас ви зробили, адже для нас ваше рішення незмінне. Я готова оголосити результати глядацького голосування, тож, панове судді, я прошу вас покинути своє місце і приєднатися до своїх підопічних за лаштунками. Прошу.